Ледь у свідомості та замордовані голодом. Такими у одній з криворізьких квартир волонтери знайшли собаку із цуценям. За словами зооволонтерки Ольги, вона спілкувалася з господарем цієї квартири. Він пустив туди свого товариша, однак той раптом перестав виходити на зв'язок. Чому залишив тварин на тривалий час під замком – невідомо. Большая собака лежала возле щенка и грызла стиральное мыло. Хозяин квартиры сказал, что он месяц целый, 4 июля, последний раз был в квартире. Нині собака із місячним цуценям під наглядом ветлікарів. Завідувач клініки Віктор Корольков каже, щеня у важкому стані. Його вага – лише трохи більше кілограма. Доросла ж собака втратила понад половину своєї ваги. Цуценя вже на грані було смерті вже. Перестаю, ледь ремували. До ранку це цуценя вже померло. За счет того, що мама якесь було молоко трошки, було через те воно вже фактично місяць без їжі. Самі розумієте, це дуже дивно, що вони вижили. Цуценя наразі під крапельницями, воно не встає на лапи і більшість часу спить. Ми його капаємо глюкозою, вітамінами, ізрощинами. Воно зневодене, воно само ще не їсть. Мама зразу відреагувала, зразу поїла. Поїли, водички попила, через те з мамою буде набагато простіше. У прес-службі Криворізького відділу поліції повідомили, встановлюють особу власника тварин та вивчають всі обставини справи. У ветклініці ж кажуть, як тільки стан чотирилапих покращиться, їм зроблять щеплення та шукатимуть господарів. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.